Є студія «Віка новин». Сьогодні депутат Черкаської міської ради Олександр Згіблов. Ми поговоримо про намір забудовувати набережну. Нині тривають обговорення щодо облаштування території від річкового порту до дамби. І на відрізку лише від Козацької до Смірнова журналісти вже нарахували 16 багатоповерхівок. Чи не забагато? Так, дійсно забагато. І ми маємо трошки протилежну позицію, ніж міська влада нинішня, і надали вже свої пропозиції. І до чого закликаю і наших жителів, особливо жителів Митниці, зайти на сайт міської ради, скачати форму. До речі, це дуже просто зробити. Я вже зробив цю заяву як депутат міської ради, як громадянин міста Черкаси, як житель Митниці. І також ми вже надали свої пропозиції від фракції «Вільних демократів». От, і треба ці подати заяви до 21 числа і занести її в 315 кабінет, щоб надалі і міський голова, і виконавчий комітет не сказали, що ці заяви не подавалися і вимушені депутати міської ради приймати цю забудову 16 поверхівок. Які саме пропозиції ви висуваєте до міської влади? Вільні демократи вимагають виконання саме 7 пунктів. Перше – зберегти вільний доступ жителів і гостей міста до берегової зони. Друге – жодного житлового будівництва в межах 100-метрової зони. Третє – обмежити поверхові забудови не більше, як 5 поверхів. Четверте – передбачити місце під будівництво спортивно-концертного залу на 2,5-3 тисячі місць з облаштуванням відповідної транспортної інфраструктури. П'яте – передбачити місце під зведення сучасного аквапарку. Шосте – передбачити паркову зону з амфітеатром, арт-холом, міні-готелем. Сьоме. Передбачити зону для екстрім-парку, для занять нашої молоді сучасними видами спорту, як то там велосипеди, скейтборди, ну і таке інше. Ви як політик, представник громади в міській раді, сформулювали свої певні звернення, вимоги до міської влади, все це оформили документально і подали. Жителі Митниці мають свої методи, вони виходять на протести, мітингують, протестують. Наскільки, на вашу думку, є дієвими такі методи містян? Ці методи дієві, але ми будемо вимагати повноцінних громадських слухань. Адже, ви пам'ятаєте, 2 роки тому за мерства міським головою Сергія Одарича, він проводив громадське обговорення забудови саме цієї ділянки. В 31-й школі це проходило. І тоді був висунутий цікавий проєкт розвитку ділянки від Козацької до Смірнова. Він передбачав будівництво спортивного комплексу, аквапарку, концерт-холу, яхт-клубу, паркової зони. Малася там бути забудова, але невелика, не більше, як 4-5 поверхів, ну, під ці всі рекреаційні зони. Так. От. Так що ніяких багатоповерхівок в тій зоні просто не може бути. Це спотворить вигляд нашого міста, і другої Сосновки не може відбутися. Почула вас, дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем студії «Віка новин» сьогодні був депутат Черкаської міської ради Олександр Згіблов. Ну, а ми рухаємось далі.